Вітаю всіх на нашому каналі. Я Дмитро Некипілий, зі мною Владислав Збаранський та дух Олега Доценка за камерами. Привіт, Влади. Привіт, Діма. Скажи, нафіга ти розібрав мою рушницю? Я розібрав твою рушницю, тому що сьогодні я хочу, щоб ми поговорили про проблеми, які бувають навіть у такої чудової рушниці. Я настріляв всього-навсього 1020, ти, наскільки я знаю, набагато більше. Тому я б хотів... За 30 тисяч. Тому я б хотів тебе попросити розказати про ті проблеми, які в тебе виникали, і чому, що і як. Без питання, але ти розібрав нову рушницю. Покажеш на нові, що буває. Окей. Спортивне використання рушниці – це, ну, як будь-якої зброї, це не лише спортивний тюнінг, не лише покращення для досягнення спортивних результатів, але це ще й величезні навантаження для самої зброї. Наприклад, ну, навряд чи пересічний власник Бенелі Супернова, ну, взагалі будь-якої рушниці, навряд чи настріляє за своє життя більше 5000 набоїв. А в спортсменів такі настріли на протязі року – це норма. Буває більше – 7-10 тисяч набоїв. Ну, і відповідно, звичайно, спорт свого роду такий випробувальний майданчик і полігон для перевірки надійності зброї. Будь-яка зброя при таких настрілах має проблеми. Будь-яка зброя має поломки. І так само Бенелі Супернова не є виключенням, незважаючи на її інноваційність, на продуманість рушниці, все рівно з часом починають виникати певні проблеми. Про ці проблеми я вам поступово буду розповідати. Отже, перше, що ми почнемо з затвору. Значить, перше, на що власнику потрібно звертати увагу при обслуговуванні рушниці, це на цілісність цієї от гумки ущільнювача штифта, який тримає бійчик. Справа в тому, що в разі розриву цієї гумки або втрати штифт може вийти з свого посадочного гнізда і заблокувати затвор в коробці. В принципі, критично нічого не станеться. Після розбирання рушниці ви це усунете, але стрільба буде неможлива до моменту усунення цієї затримки. Наступне, більш критичне, напевно, це геометрія оцих виступаючих частин на бійчику. Справа в тому, що під час постійної роботи руху бійчика в каналі затвору, ну, він логічно торкається виступаючими частинами самого затвору корпусу, також взаємодіє з пружиною, яка на нього тисне. І з часом на виступаючих частинах утворюються напливи. Їх помітно, вони можуть там становити до півміліметра, напевно. Ну, їх помітно, провертаючи отак от бійчик, можна побачити незброєним оком або навіть відчути під пальцями. Чим це може обернутися для власника? Це може обернутися, тобто недотримання геометрії виступаючих частин, може обернутися для власника от такою неприємною штукою, яка називається інерційний накол капсуля патрону при незакритому затворі. Тобто бійчик може от в такому положенні заклинити. В цей момент ви будете закривати затвор, і бійчик вдарить по капсулі набою в незакритому положенні. Це може закінчитися як деформацією коробки рушниці, так і травмуванням стрільця. Тому приблизно після 5000 пострілів починайте дуже уважно оглядати саме цю частину бійчика. Тут і отут. Усувається досить просто. Ви берете надфіль, берете наждак, можете взяти навіть, в залежності від розміру напливу, можете взяти навіть шліфувальний папер і прибрати зайві виступи. Далі. Ствол. В принципі, Супернова своїми стволами, ну, взагалі, Бенелі, Беретта славляться своїми стволами, їх якістю і надійністю. Але, знову ж таки, при великих настрілах, десь теж 5-7 тисяч, ось в цьому місці, в місці, де рухається зуб екстрактора, або трошки вище, отут, в верхній частині патронника, входу патронника, за рахунок постійної взаємодії ствола з гільзами, з металевими денцями гільз, утворюється наклеп. Помітити цей наклеп неозброєним оком дуже важко, однак його можна відчути. Або пальцем провівши по, так от, по самому краю, по зрізу патронника. Або інший варіант – взяти якийсь тонкий папір, салфетку, серветку і
прокрутити в місці утворення наклепу. Якщо у вас на папері чи на серветці з'являється заріз досить чіткий, значить вже починаються проблеми. Знову ж таки, лікується досить просто. Ви берете шліфувальний папір, наждачний папір, і акуратненько, зовсім трішечки, відполіровуєте цю частину. Під час стрільби цей наклеп призводить до того, що у вас набій при подачі замість рівного входу в патронник врізається краєм, своїм краєм в гострий цей виступ і не подається. Тобто виникає затримка при стрільбі. Нічого критичного, звертайте увагу, знаєте, як з цим справлятися. Ударно-спусковий механізм. Ми, в принципі, в одному з наших попередніх відео вже згадували про проблему, яка виникає з його спрацюванням. Ну, мова вже, напевно, йде про, я думаю, там за 10-12 тисяч пострілів. Значить, як ви бачите, оці перехоплювачі, ось вони працюють отаким чином в коробці, рухаються. На них тиснуть тяги цівки, і вони, відповідно, що один, що другий рухаються от за такою амплітудою. Лівий назовні, якби, виходить, правий всередину. І лівий, правий перехоплювачі мають виступи, які заходять у відповідні цим виступам виїмки в корпусі ударно-спускового механізму. З часом від постійних ударів ці виїмки починають збільшуватися. І перехоплювачі починають відкриватися або закриватися на відстань більшу, ніж це передбачено інструкцією або технічними умовами експлуатації рушниці. Знову ж таки, ми показали в попередньому відео, в одному з попередніх відео, як з цим справлятися. Досить просто. Берете шматочок гумки пружної, і якщо у вас візуально ви бачите, що виїмка утворилася, вкладаєте її всередину. Цівка. В цівки з часом виникає, чи утворюється, да, три проблемних місця. Перше, чим ви зіткнетеся, це вигинання тяг цівки. Вигинання дугою, дугоподібне. Чому? Тому що, коли ви ведете інтенсивну стрільбу темпову, ви навантажуєте цівку постійно рухом назад, от, і тяги починають вигинатися. Отак. Перевіряється просто. Знімаєте тягу, кладете на рівню поверхню і дивитесь, якщо тяга утворює дугу, вирівнюєте її і користуйтесь далі. Друге проблемне місце і друга проблема, яка може виникнути, це утворення тріщин в місцях кріплення, вірніше, в місцях посадочних, місцях під тяги цівки, в самому корпусі цівки. Справа в тому, що цівка, знову ж таки, пластикова. Якщо ви занадто сильно затискатимете гвинтами тяги в цівці, так, щоб вони не могли отак от рухатися, це нормальний рух. От, зверніть увагу. Це нормальний рух тяг. Якщо ви затискатимете надто сильно, навантаження на місця кріплення буде зростати. І там почнуть утворюватися тріщини. З часом це закінчиться тим, що цей фрагмент цівки може відколотися. Щоб цього не було, рекомендую дуже простий метод. Ми про нього теж вже згадували. Затягуєте тяги акуратно, так, щоб вони перестали рухатися. І одразу після цього відпускаєте їх на півоберта. Цього достатньо для того, щоб вони коректно працювали. Ну і третє, з чим ви стикнетеся під час інтенсивної експлуатації, це просадка цівки от в цьому місці. В місці, де вона торкається виступів на ствольній коробці. Значить, внаслідок тиску рукою під час стрільби отакого, цівка починає деформуватися. І оцей просвіт між краями цівки зменшується. Відповідно, зменшившись, зараз я вам покажу. Одну секунду. Третьої руки не вистачає. Відповідно, зменшившись в просвіті, цівка починає затирати. Об коробку, зменшуючи швидкість стрільби. Ми шукали методи лікування цієї проблеми. В принципі, є різні варіанти. Хтось
повністю обрізає сілку. От так, заодно вирішуючи проблему з її тюнінгом під метод заряджання load quad. Хтось вирізає сілку, зрізаючи ці верхні частини. А от, ну, Дмитро Некипілий придумав свій спосіб ефективного виправлення цієї проблеми, і він розкаже трошки пізніше про це. А ми прийдемо до коробки, до самого, напевне, критичного. Спочатку я зупинюсь на прикладі, а потім поговоримо про саму критичну проблему, яку потрібно буде усувати десь вже після, ну, я думаю, 15-20 тисяч пострілів. Саме пострілів, звертаю увагу, що стосується коробки прикладу, про що ми зараз будемо говорити, це вже мова йде про постріли. Отже, ну, приблизно на 5 тисячах пострілів приклад Comfortech, він, бачите, він складається з декількох елементів, тобто є тіло приклада пластикове і є гумові вставки, демпфуючі. Так от, от в цьому місці, саме в цьому місці, приклад починає від ударних нагрузок розклеюватися, тобто розходитися вшир. Утворюється виступ гострий, який починає промивати щоку стрільця. Лікується досить просто, ніж і наждачний папір. Зрізаємо виступ, шліфуємо і користуємося рушницею далі. На ефективність роботи прикладу це не впливає. І наостанок найскладніша проблема, яку досить довго нам не вдавалося вирішити надійно і ефективно. Це проблема роздуття коробки, самої коробки рушниці. Як ви розумієте, коробка відноситься до основних частин зброї, вона є номерною. Ну і по суті вихід коробки з ладу – це вже смерть рушниці. Отже, що відбувається? Під час стрільби ударні навантаження на коробку починають її деформувати. І коробка починає розходитися. От відстань між стінками коробки починає збільшуватися. Збільшення, ну, спочатку неозброєним оком або без агнециркулю помітити неможливо. З часом, зараз я вам продемонструю, ця відстань настільки збільшується, що ось тут, ось в цих місцях, отут, утворюються щілини, вже видимі оком. От поява цих щілин вже свідчить про те, що вам потрібно терміново братися за вирішення цієї проблеми. До чого приводить деформація коробки? Ну, перше, з чим ви зіткнетеся, це некоректна робота механізму подачі набоїв. Як коробка на це впливає? Як бачите, оці перехоплювачі, про які ми вже згадували, вони знаходяться, кріпляться на корпусі ударно-спускового механізму, який заходить, власне, в коробку. Товщина коробки, а також розміри перехоплювачів розраховані таким чином, щоб, по суті, коробка тримала їх не штифти на ударно-спусковому механізмі, трубчасті, а коробка тримала їх постійно в такому рівному стані, не дозволяючи їм люфтити в місцях, крім основного місця роботи. Отже, як тільки розмір коробки збільшується більше, ніж потрібно, перехоплювачі починають люфтити і рухатися вільно не тільки в передній частині, але отут і в задній. І врешті-решт це закінчується тим, що вони або в якийсь момент перестають подавати, один з них перестає подавати набої, або вам на лоток вилітає одразу 2-3 набої. Тобто починається некоректна робота механізму подачі набої. Ми намагалися знайти різні способи вирішення цієї проблеми. Сергій Стрільцов вигадав підкладання під трубчаті піни, під трубчаті штифти металевих прокладок. На деякий час це вирішило проблему, ударно-спусковий механізм починав працювати коректніше, але з часом, знову ж таки, проблема повторювалася. Я пробував механічним способом стискати коробку в лищатах для того, щоб зменшити її, звузити, для того, щоб звузити відстань між стінками коробки. Знову ж таки, надовго цього не вистачало. А от Дмитро Некипілий придумав спосіб, який дозволяє ефективно, надійно, гарантовано позбутися цієї проблеми. І я хочу запропонувати Дмитру розповісти, власне, про те, як він це придумав і як він це робить. Отже, придбавши свою супернову, я, звичайно, почав з'ясовувати особливості експлуатації та можливі проблеми. І дізнавшись про проблему з коробкою і цівкою, зрозумів, що не існує на даний момент якоїсь
нормальної методики вирішення цієї проблеми. Враховуючи вартість цієї рушниці і важкість доступу до неї в нашій країні, зрозуміло, що це мене хвилювало. І я спробував вирішити цю проблему. Подумав я наступним чином. Якщо ця рушниця складається в тому числі з полімерного матеріалу, і, власне кажучи, в тому числі через це відбувається ця деформація, то, можливо, не вистачає якогось фактора, завдяки якому це все можна виправити. На мій погляд, цим фактором, окрім тиску механічного відновлення коробки, була температура. Я поставив декілька дослідів і з'ясував, що, власне кажучи, комбінація механічного тиску та температури відновлює повністю структуру та форму як ствольної коробки, так і дає можливість виправити деформацію цівки або навіть змінити її форму. Чому це важливо? Тому що, крім того, що ці всі деформації призводять до менш коректної роботи, як цівки, так і перехоплювачів, якщо тривалий час нічого не робити і запустити цю проблему, то виникає люфт ствола. І це вже виправити буде неможливо. Тому в наступних відео я покажу вам, яким, власне кажучи, чином можна це все виправити та попередити виникнення проблем, про які ми сказали. Щоб не пропустити це, підпишіться на наш канал та слідкуйте за нашими наступними випусками. Дякуємо, що були з нами, і до наступних зустрічей.